Маршрутки повезуть моржувальників на водохреще на Десну. 19 січня на території міського пляжу «Золотий берег» відбудеться освячення води, яке здійснить архієпископ Чернігівський та Ніжинський Євстратій. Очікується, що у цей день для традиційного занурення у воду завітає багато чернігівців. Тож під час цього заходу на території пляжу працюватимуть пункти обігріву та польова кухня. Крім того, з 11 до 14 години рух автобусу номер 15 буде продовжено до розворотнього кола біля «Золотого берега», інформує прес-служба Чернігівської міської ради.